Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В мережі активно обговорюється відео, на якому жінка, яка нагадує Юлію Тимошенко, надає настанови партійцям щодо ЛГБТ спільноти та сімейних цінностей. Офіційно лідерка батьківщини не робила подібних заяв на своїй сторінці. Телеведучий Олексій Суханов емоційно відреагував на висловлювання Тимошенко. Особа, яка схожа за голосом та візуально на Юлію Володимирівну, закликала членів партії проводити зустрічі з духовенством, роздавати вірянам газети, зробивши основний акцент на областях на заході України. Є тільки дві статі чоловіча та жіноча все інше треба забути традиційні родинні цінності. Крапка. І тільки буде перевзавантаження владами. Все це. Повідміняємо нафіг, ідеться на відео. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Телеведучий відразу ж висловив своє неприйняття для тих, хто підтримує насильне впровадження традиційних цінностей, виславши їх на три букви. За словами Олексія, традиційні цінності полягають у повазі до прав кожного, які гарантовані конституцією України. Тому він стверджує, що ані представникам церкви, ані політичним партіям не належить вирішувати, кого і як кохати ваші совково-кремлівські погляди. Старіють разом з вами, пані Тимошенко. Вас навіть відмітити не можна, і в цьому теж є ознака вашої спроможності до нормального цивілізованого діалогу з тими, яких щоразу використовуючи ви, залишаєтесь у владі. Через таких, як ви, Юлія Володимирівна, Україна ходить колом, позбавляючи себе можливостей для розвитку, втрачаючи десятиліттями свої шанси, заявив Суханов. Олексій порадив Тимошенко думати про пенсію. Ви боїтесь європейського майбутнього для України, бо після таких ось виступів зріле громадянське суспільство відправляє політика на смітник історії. Власне, бажаю, щоб виборців вчинили з вами саме так. Залишайтеся в минулому подалі. Ваші думки і погляди вкрай смердять. Підсумував Суханов. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок. Почуємось.